Підготовка до величного свята народження Спасителя в Зеленій масштабна. До святвечора і Божої служби господині мають закінчити кулінарні справи і наступні дні присвятити духовному. Катерина Бай готує все, як її мама і бабусі. Кутю, ковбаси, холодець і обов'язково великий баняк голубців. Хоча сім'я в Баїв – подружжя і онук. Але на Різдво на гостину заходять з усієї вулиці, і ніхто не йде додому без пригощання. Я тільки люблю кути мак і кутя, і все. Можна кидати все, халви, ну я не кидам, я люблю так. У кожній оселі нас частували всім, що Бог дав. Окрім святкових пирогів, Станіслава Шелюнг співає колядку рідною польською. Прилетіли, прибіжали, із неба нюли, всі свони, всі свони, злотне п'юрка мєлі. Польська в тутешніх селах – одна із трьох, якими володіють місцеві. Франц Шевчук з родиною, як тільки закінчить домашні справи, як і всі в Зеленій, вирушить на месу в костел. А ти ще ану не заніс під стул? На хто заніс? Та туди, до хати. До хати ще ні. А бейш ніс, ніс? Ну да. Чи ти до літньої кухні? До хати що занеси? Під стола? Під стол положи. Під стола. Положиш під стол, діти приїдуть. І що роблю, розказую вам подавати. Накидаю того. Набираю в мізки. У костелі в сусідній Писарівці також приготування до служби Божої. Настоятель храму непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії каже, за час війни на сході України прихожани ревніше моляться за мир та своїх рідних. Чути від тих чоловіків, які служать на сході України, які захищають там батьківщину на війні, що ця війна для багатьох там стала причиною, що почали молитися. Багато людей, які повірять, що тільки Бог може захистити Україну. У костелі раді абсолютно всім, тому службу отець Роман править українською, аби кожному було зрозуміло. Українською спілкуються з підопічними сестри Черниці в створеному в Писарівці Домі захисту життя, де дають притулок та духовну підтримку вагітним, породіллям та немовлятам, усім, хто заблукав у лабіринтах життя і самотужки вибратися звідтіль не може. Ми взагалі стоїмо 24 години для них, котра хоче, може завжди порозмовляти. У Домі захисту життя також свято, фільмувати яке з етичних міркувань ми не стали. Але запевнимо, навіть вкриті суцільною кригою після життєвих драм серця тут тануть. Бо жінкам дають зрозуміти, що таке любов. Бо вони не знають, що це любов. Сестра Марцеліна каже, за 6 років її перебування в закладі вдалося вмовити багатьох жінок не позбутися, а народити своїх дітей. Тож за 6 років таких діточок народилося 63. Світлана Поробок, Віктор Кривий для інформаційного випуску.